був негречний, що до нас. Гоп-стоп, мабуть, тому що ти москаль, а в горах улітку трохи парко. Ти скинув маринарку, ліпше б ти її не скинув. Куме, глянь на спину, хто відправив ту скотину. Карпати у футболці СССР, а в горах улітку трохи парко. Ти скинув маринарку, ліпше б ти її не скинув. Куме, глянь на спину, хто відправив ту скотину. Карпати у футболці Пісні СССР. говориться про те, як приїхали москалів у Карпати на екскурсію. Гоп-стоп, Степане вхайму під ребро. Гоп-стоп, важій, щоб не попсу добро. На наших писках сонця бронза. Хлопці, кличте ксьондза, щоби труд наш був немарний. Най відправить гарний, надзвичайно популярний. У сільському храмі Параса, покличте ксьондза, поки можна. Ну що, товариш, можна, подивись, он недалеко. Завив ніж далека, на трубі, що дивиться, дружба навколо. Гоп-стоп, ми захопали Загиля. Гей, гоп-стоп, і дочекались москаля. Тепер розплачуватись пізно, бо Карпати